Сьогодні в день росіяни обстріляли Миколаїв. Двоє загиблих. Через аварію на водозаборній станції в Миколаєві припиняють подачу води. В Миколаєві відкрили ще один мурал від авторів патріотичного кота. В день 29 серпня російські війська обстріляли житловий район міста. Влучання ракет були взагалі по всьому місту. Про це повідомив мер Олександр Сінкевич. Загалом було 9 прольотів. Влучання є у житловий сектор. Тут пошкоджено більше 5 житлових приватних будинків. Станом на зараз відомо про 2 загиблих, ще 11 поранених. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Є поранена жінка, мешканка приватного будинку. Її чоловік розповів, що в момент вибуху вона перебувала вдома. Також є загиблий перехожий, який проходив біля будинку, куди власне і влучила ракета. За попередньою інформацією від військової комендатури міста, російські війська використали ракети С-300. Як я вже сказала, пошкоджені декілька приватних будинків. Також за інформацією від мера міста Олександра Сінкевича, влучання є і до міської школи, ну і взагалі по всіх районах. В районах міста були чути потужні вибухи. Станом на 14-ту годину ремонтні роботи на водозаборі завершені. Про це повідомляє прес-служба Миколаївводоканалу. Вранці підприємство розмістило інформацію про те, що в Миколаєві припиняється подача води через аварію на водозаборі з Дніпробузького лиману. У повідомленні йшлося, що на усунення проблеми може знадобитися кілька днів, тому миколаївці почали запасатися технічною водою. А технічною потрібно, я так думаю, ну, літрів 20, мабуть. Ну, щоб в туалеті змити, там пол якийсь помити. Ну, не будемо мити. Ну, в мене ж звірі є вдома, собачки, то я мию, звісно. Також проблема не торкнеться медичних закладів міста. На території кожного функціонують свердловини. Значить, нас лікувальним закладам критичної ситуації немає, тому що в нас кожен лікувальний заклад забезпечений із особистої скважини, яка пробита на територію кожного закладу. Да, вони всі працюють, забезпечують потреби закладу в нормальному режимі, як це необхідно. Питну і кругом в усіх закладах стоять осмоси, і також вода ця очищена, придатна для вживання. Це в них не технічна вже вода. У нас в місті сьогодні проводиться водозабір з річки Південний Буг. І звичайно, що як і будь-яка техніка, вона виводиться з ладу і має свої там якісь ризики. Все поремонтували, воду запускаємо, зараз наповнюємо наші резервуари і вже о 5-6 вечора все повинно бути поновитися водопостачання. Кабмін планує вдвічі збільшити компенсацію за прихисток переселенців. За участю народних обранців було напрацьовано низку законодавчих ініціатив про допомогу Миколаївщині та іншим прифронтовим областям, де ведуться бойові дії. Про це повідомила Ірина Верещук, віце-прем'єрка України, міністерка з питань реінтеграції, під час візиту у Миколаїв. Ми сьогодні побували в місцях компактного проживання наших ВПО, наших внутрішньопереміщених осіб. Я побачила, що це задовільні умови проживання, це робота колективу, який допомагає людям не відчувати цей біль втрати свого рідного дому, свого майна, своєї домівки. Ми побачили догляд за дітьми, де діти дійсно почувають себе як вдома, де у них є все необхідне. Програма «Прихисток» буде працювати. Буде працювати настільки, що не 450, а 900 гривень будуть обов'язковими, так, як компенсація від держави, рівно як і від міжнародних партнерів, для того, щоб люди розмістили у себе чергових ВПО, які, на жаль, ще будуть, бо війна триває, обстріли не зменшуються, і ми розуміємо, що зима буде важкою. Будь-яка військова операція потребує умов. Тиші. І те, що такий ажіотаж викликає будь-яка новина з фронту, це насправді дуже неправильно наразі в умовах гібридної війни, в умовах інформаційної війни. Треба усвідомлювати, що будь-які дії, навіть якщо вони дуже надихають, вони мають провестися і мати логічне завершення. І тільки тоді вони зможуть бути результативними. Тому
Новина є, вона всіх надихнула. Далі треба набратися терпіння і зрозуміти правила і послідовність дій військових підрозділів. Ми розуміємо, що вони підтягували туди сили досить давно, збиралися з своїми військовими резервами, з військовими екіпіруваннями, технікою, з додаванням боєзапасів і так далі. Але наші попередні заходи, те, що ми називали вогневий контроль над логістикою ворога, дали свої результати, знищені склади з боєзапасом, знищені зосередження військової техніки, знищення установок протиповітряної оборони. Це все безумовно послабило ворога, але ми не плекаємо пустих надій, розуміючи, що ворог досить потужний, і навіть те, що вони десь мають моральну дестабілізацію в своїх військах, може бути використане нами на нашу користь, але ж розслаблятися ще зарано. Ми не знищуємо об'єкти інфраструктури і цивільне населення своє бережемо, але дуже просимо, якщо не було такої можливості, або її зараз немає, евакуюватися з тих місць, де можуть бути активні бойові дії, знайти для себе укриття і дійсно перечекати такі потужні дії, активні дії в цьому укритті. Протягом минулої доби російські військові вкотре обстріляли Миколаїв та область. Ракетні удари зафіксували на околицях Миколаєва на території одного з елеваторів. Пошкоджено портову інфраструктуру та житлові будинки. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Обстріли зафіксовані у Шевченківській, Первомайській, Широківській та Брезноговецькій громадах. Там пошкоджені житлові будинки і сільськогосподарська інфраструктура. Одна людина загинула, ще четверо отримали поранення. Потрапляння снарядів зафіксовані також в Очакові, в районі Аквазони. Станом на ранок 29 серпня в миколаївських лікарнях перебуває 332 людини. Ще 80 отримали допомогу амбулаторно. Протягом 28 серпня на території Миколаївської області зареєстровано 4 пожежі, дві з яких виникли внаслідок ворожих обстрілів. В селі Шевченкове Миколаївського району в результаті влучання боєприпасів та уламків від них горів житловий будинок. Пізніше чергове відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхало на гасіння автомобіля КАМАЗ в металевому ангарі на території підприємства у Корабельному районі Миколаєва. Уламок боєприпасу влучив в автомобіль, пробивши дах ангара. Інші пожежі не пов'язані з бойовими діями. Втрати російських військ станом на 30 серпня. Особовий склад – близько 47 тисяч 100 осіб. Танки – 1947 одиниць. Бойові броньовані машини – 4269 одиниць. 1060 артилерійських систем, 279 реактивних систем залпового вогню, 149 засобів протиповітряної оборони. 234 літаки, 844 безпілотних літальних апарати, 203 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3188 одиниць. Спеціальна техніка – 101 одиниця. 15 кораблів та катерів. Збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ! У кожного, хто зараз живе в цьому місці, російські окупанти відібрали можливість жити в звичних умовах. Свою історію розповідає Олександр. Хоча й спить на матрасі, але каже, умовами задоволений. Тут все зроблено для нас. Місяць під обстрілами я пробув. То наші солдати зайшли, а русські почали обстрілювати село, ну, вибивати наших солдат. І одразу ж почалася евакуація з села. Сразу сюди нас привезли, поселили. Через время виїхав в Ужгород. Ну, там мені не понравилося, повернувся назад. Я з багатодітної сім'ї, і нас порозкидало кого куди, хто залишився в казачих лагерях Херсонської області. Сестра там ще залишилася. В Венгрію мамка з старшою сестрою виїхали. Менша сестра в Чехії з дітьми. Директорка закладу Арина Яковлєва каже, є 17 запасних ліжок, але деяким людям, як Олександру, зручніше спати на матрасах без основи. Аби відволіктись від війни, переселенці читають книги. Хтось ходить до церкви, а комусь до вподоби рукоділля. Але для багатьох найбажаніше заняття –
Розмови з рідними, ділиться Олександр. З усіма своїми зв'язуюся. Навіть ті, що знаходяться казачі лагеря під окупацією, да? Вони якось там через Германію, коротше, зв'язь з ними є. Якби русські не питалися, в них нічого не виходить. Приймати людей в дитсадку почали з 17 березня, говорить очільниця закладу Арина Яковлєва. Людей годують три рази на день, обов'язково є, наприклад, якщо зранку там котлета, на обід м'ясо порціоне, а на вечерю може бути риба чи рибні котлети. І четверте, як додатково, чи булочка, чи пиріжок. Є рушники великі і маленькі, є чашки для людей, тобто таке безпосереднє для биту є все. Воду нам завозить зараз міськводоканал. У нас стоїть 5 однокубових бочок і одна п'ятикубова, яка є бочкою, як то кажуть, про запас. За словами завідувачки, продукти і воду завозять раз на тиждень. Окрім цього, є запас бутильованої води на 1 тонну 800 літрів. На випадок повітряної тривоги є облаштований самотужки підвал з 4 виходами. В ньому, за словами завгоспа Тетяни Холодної, знаходиться близько 206-літрових баклажок, до 60 ліхтариків, більше 50 ліжок, столи – білизна. Сукупний об'єм підвалів – 1330 квадратних метрів. Заступник міського голови з гуманітарного напрямку Анатолій Петров говорить, підтримувати належні умови для перебування людей допомагають донори. Продовжуємо працювати з багатьма благодійними фондами, і USAID, і UNICEF, і багато інших благодійних фондів, як всеукраїнських, так і міжнародних. У нас на сьогодні в управліннях соціального захисту зареєстровано більше 20 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це ще є ті люди, які проживають у фізичних осіб або знімають житло. Станом на сьогодні ми видали 21 тисячу пайків цим людям, які два рази в місяць видається, і продовжуємо цю роботу. Сьогодні у планах у нас створити іще хостели для внутрішньопереміщених осіб і гуртожитки. Зараз в дитячому садку, який розрахований на 100 людей, проживає 67. Всі вони сподіваються на якомога швидшу перемогу України і повернення додому. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це Марина. Вона прийшла отримати гумдопомогу, організовану волонтерським об'єднанням «Хом'як». Дуже дякую за те, що хлопці і дівчата допомагають нам. Тому що пенсіонеру дуже важко в цей воєнний час, бо і бомблять, і не знаєш, як цю копійку куди йти. Волонтери Людмила, Марк і Олег розвозять гумдопомогу двома легковими автомобілями. Ми працюємо з перших днів війни. На даний час ми допомагаємо громадянам нашого міста та області. Ми видаємо харчові продукти, завозили воду, також допомагали військовим. На даний час у нас обсяг роботи – це десь 200 пакетів продуктових наборів у тиждень. Загалом люди, які в нас можуть отримати гуманітарну допомогу – це матері-одиначки, багатодітні сім'ї, інваліди та пенсіонери. У продуктовий намір входить борошно, три види круп, олія, печиво, кава, чай. І загалом пакет важить десь 8-9 кілограм. Для сімей з 5 і більше людей видають 2 пакети. Щоб отримати допомогу, потрібно заповнити спеціальну анкету, зв'язавшись з волонтерами через інстаграм-сторінку «Хом'як». Ми ставимо їх будинок або вулицю вже в чергу і десь через тиждень або через два. Ми ж надаємо їм гуманітарну допомогу, або вони приїжджають до нас у штаб, або ми привозимо самостійно. Загалом нам надають гуманітарну допомогу. Це організація World Central Kitchen, всесвітня організація, яка почала працювати ще у 2010 році, коли сталася катастрофа на Гаїті. Також нам допомагала організація Чехап з Черкас, зараз вони знаходяться у Харкові, Варшавський фронт. Це друзі наші з Польщі. Мене закликали друзі долучитися до допомоги нашим військовим та цивільним. У мене є машина, я маю можливість розвезти її по різних районах. З перших днів війни волонтери видали близько 8 тисяч продуктових наборів. Збираються і надалі піклуватися про людей. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв. Рада основотворення, любов. Так Альона та Дмитро починають свій день. На порядку денному – створення подарунку жителям Миколаєва. Альона говорить, ідея створення муралу з'явилася 2 роки тому. Після отримання дозволу від ЖЕКу художниця вивчила історію місцевості і прописала концепцію. Я коли писала концепцію, то він називався як «Сокровищниці нашого міста». І там, тобто, основні наші
пам'ятки, які хотілося показати людям, що в нас вони є. Ну, там зображено адміралтейство, там зображена наша казка, обсерваторія, башня. Художник Дмитро розповідає, 4 дні витратили на опрацювання стіни. Етап безпосереднього створення муралу супроводжувався навіть роботою вночі. Нам і міліція приїжджала, і ребята, сусіди, що тут жили, вони теж говорять: «Ёлки, що ви світите? Нас видно, нас бомбити будуть». Тобто, поки ми рисували, тут стільки емоцій було. Після 17 днів роботи, яку іноді переривали через дощі, художники представили миколаївцям мурал площею 72 квадратних метри. Висота – 6 метрів, ширина – 12. Ну, я думаю, тисяч 5. Це тільки наше вноження. А насчет того, що нам ще допомагали, хорошому обійшлося б 1050-60, це як мінімум. Якщо б це все було офіційно. Миколаївці поділилися свіжими враженнями від муралу. Приємно дивитися на щось таке нове. В це время, як підтримка ще, просто нас, морально. Мурал сподобався, гарна робота, світла, добра. Відповідає по духу моєму сприйняттю Миколаїв. Альона розповідає, до створення муралів відточувала свою майстерність у гімназії номер 47. Коли директор зрозуміла, що я теж малюю, то і з'явилася ідея розмальовувати школі стіни. З цього теж частина мого шляху почалася, бо там як такий великий плацдарм для тренування розпису на стіні. Альона та Дмитро націлені й далі творити. Зокрема, в планах увіковічнити роботу одного літнього художника на гаражі, що знаходиться поряд з муралом. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.